Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто долучився до Суспільного, наші вітання. Вітаємо, друзі. В студії з вами сьогодні Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Обов'язково долучайтеся до нашого ефіру. Ефір проєкту «Радіо День» та програми «Між нами». Ну і, звісно, наші координати. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Щорічно 26 червня відзначається Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом. Широкий обіг незаконних наркотичних речовин в світі призвів до того, що в деяких країнах наркоманія і токсикоманія, особливо серед підлітків і молоді, набула характеру епідемії. Йдеться на сайті державної установи Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Отож, що спонукає людей вживати психоактивні речовини і що потрібно робити, аби блокувати механізм розповсюдження наркотиків, дізнаємося сьогодні. З нами в студії керівник відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді Артем Степаненко. Вітаємо вас. Всім добрий день. Але перш ніж перейдемо до нашої сьогоднішньої розмови, послухаємо довідку саме про сьогоднішній день. У лютому 1909 року Шанхайська опіумна комісія, у роботі якої взяли участь 13 країн, намагалася знайти шляхи обмеження ввезення наркотиків із азіатських країн. У 1987 році Генеральна асамблея ООН ухвалила щорічно відзначати 26 червня як Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом, на знак вираження своєї рішучості посилювати діяльність та співробітництво з метою створення міжнародного суспільства вільного від зловживання наркотиками. Рішення прийнято 7 грудня 1987 року на основі рекомендацій Міжнародної конференції з боротьби зі зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом, яка 26 червня ухвалила всеохопний план майбутньої діяльності щодо боротьби зі зловживанням наркотичними засобами. Йдеться на сайті ділова-мова.com. Отож, це була інформація про Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотичними засобами та їх незаконним обігом. Нагадаю ще раз, що з нами в студії Артем Степаненко, керівник відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді. Отож, спочатку хотілося б дізнатися ваші думки стосовно того, що спонукає людей зловживати. На самом деле, причина возникновения проблемы зависимости большое количество. Говорить, что есть определенная критерии, что вот этот человек 100% либо будет употреблять, либо не будет употреблять, нельзя. Подвержены, к сожалению, ну, все сферы населения. Различные есть, начиная от элементарного, это генетическая предрасположенность, есть различные формы воспитания, так сказать, деструктивные семьи, которые подвержены все-таки неправильному воспитанию, вкладу определенных ценностей в ребенка, вследствие возникает зависимость. Есть даже встречаются элементарные случаи, когда человек просто обратился за помощью в медицинское учреждение, то есть там с различным переломом, к примеру, там, либо болями в суставах, им прописывают определенные обезболивающие. Человек, как обычно у нас в обществе бывает, сталкивается с тем, что начинает продолжать самолечением и подсаживается на вот эти сильно действующие медицинские препараты с целью обезболить себе либо перелом, либо боль, либо еще что-то. И вследствие уже обращаются к нам с сформированной зависимостью. Поэтому говорить, что конкретно толкает людей вот в проблему зависимости, мы не можем. Ну, большой на самом деле спектр и ситуации, которые, ну, вот, наталкивают людей к этой проблеме. Чи можно распознать людину, яка вживає наркотичні засоби? Ось йдеш по вулиці. Вот на данный момент популярны очень сильно соли и метадон. Эти наркотики распознаются элементарно. То есть вы много, наверное, видели роликов в различных социальных сетях, там, где неадекватно ведет себя человек. Это и есть воздействие наркотической речевины.
То есть, да, если, например, человек там первый раз немножечко употребил, там, возможно, будет незаметно, но если это уже переходит в систематическое употребление, то есть факт налицо, то есть он начинает себя неадекватно вести. У него, если брать на физиологическом уровне, либо расширен очень сильно зрачок, либо наоборот сужен. Он может сутками не спать. И это если вот амфетаминовую группу либо соли брать, то есть это люди, которые могут сутками, вплоть до недели не спать, то есть параноидальное поведение и так далее. Есть, если метадоновая либо опиумная группа, то люди наоборот ходят и засыпают на ходу. Вот. Плюс бывает наоборот, отказываются от пищи и так далее. Чи існує все ж таки група ризику, люди, які першими потрапляють в ряди наркозалежних? Буду говорить из личного опыта. Я в этой сфере уже работаю 7 лет, и к нам обращаются, в нашу организацию, за помощью в среднем люди от 25 до 35 лет. Но это люди, которые уже обращаются с сформировавшейся зависимостью. То есть средний срок их употребления это составляет 5-10 лет, у некоторых даже больше. Соответственно, можно сделать выводы, что очень сильно подвержены люди это молодого возраста. То есть, начиная от 15 лет, сейчас даже обращаются родители детей, которым по 13, по 11 лет, которые уже начинают пробовать сталкиваться с теми или иными психоактивными веществами. Родители не знают, что делать, берутся за голову, обращаются к нам, и уже мы их пытаемся уже скорректировать и дать определенные рекомендации, как с этим все-таки можно бороться. Де вони знаходять ці наркотичні засоби? Особливо 11-15 років. Чи змінився збут, ринок збуту? На даний момент ринок збита не в нашу пользу. В плане того, что на даний момент все перейшли в так называемые закладки. То есть сейчас достаточно с утра открыть окно, заглянуть на фасад соседнего дома, прочитать наркорекламу, не выходя из дома, зайти на этот сайт, заказать закладку, прям онлайн оплатить, и тебе в ближайшее время чуть ли не под двери ее подбросят. Поэтому на самом деле это очень плохо. Если раньше хоть какие-то ценности были у так называемых сбытчиков, да, и когда непосредственный был контакт наркоторговца с наркопотребителем, то есть возрастная категория еще как-то имела разницу, то есть, ну, так называемый барыга, либо наркоторговец, он мог не продать просто ребенку, да, в связи с какими-то все-таки внутренними ценностями. Сейчас эти люди не соприкасаются. Человек-наркосбытчик, он даже не видит, кто у него что покупает. Поэтому на самом деле, ну, ситуация с каждым днем, можно сказать, ухудшается. То есть, с ваших слов, наркозалежность молодше? Гораздо молодше. Що робити, що вже роблять активісти з цією наркорекламою? Значить, буквально сьогодні, час назад, ми проводили очередной рейд по закрашиванню наркореклами. Тобто совместно у нас є в місті проєкт «Бошки стоп», в який входить більше 40 общественних організацій. Тобто ми проводимо ці рейди регулярно, практично кожну суботу, ну, по крайней мере, вот, до карантину. Сейчас потихонечку начинаем возобновлять свою деятельность. Сегодня проходили, и на самом деле есть определенные плоды, потому что очень много мы прошли впустую, можно так сказать, потому что много чего было уже закрашено. Но, тем не менее, попадается новая реклама, и мы стараемся ее быстро закрасить. Плюс есть определенные бот-чаты в Телеграме, которые может любой житель Украины, в принципе, добавиться в этот чат, вписать туда адрес наркорекламы, который он увидел на стенке, и чем больше жалоб, тем быстрее он заблокируется.
Ну і окрім того, і наші слухачі і глядачі можуть зателефонувати до нас 233-2011, код Запоріжжя 061, і повідомити, де вони є. І, можливо, активісти почують і зроблять те, що потрібно. Хоча, я так розумію, що долучатись можуть і містяни. Да, каждый из жителей города Запорожья может с нами связаться, либо со мной, либо Александр Куриной есть. Это те ребята, которые регулярно участвуют в акции. Принести с собой один баллончик краски и поучаствовать в мероприятии. Можно даже лично не участвовать, а, например, помочь нам, так сказать, профинансировать эти баллончики, потому что краска на данный момент тоже не дешевая. Это не правопорушение? Мы в любом случае каждый рейд согласовываем с национальной полицией. Вот, например, сегодня с нами присутствовала национальная полиция, которая сопровождала, и мы под сопровождением уже боремся с этой наркорекламой. Сьогодні, друзі, ми говоримо про наркозалежність. З нами в студії Артем Степаненко, керівник відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді. І саме зараз пропонуємо вам послухати довідку про те, що ж таке наркозалежність та як наркотичні речовини впливають на мозок людини. Залежність від психоактивних речовин наркотиків – це хронічне захворювання, що проявляється в непереборному бажанні вживати наркотичні речовини, незважаючи на негативні соціально-медичні наслідки. Відповідно до сучасних досліджень, залежність від ПАР є захворюванням центральної нервової системи. Біохімія в активних центрах рецепторах мозку змінюється так, що потреба в наркотичних речовинах стає біологічно зумовленою і дуже сильною. Уперше, більшість людей вживає наркотики добровільно – з різних причин, але повторне вживання може призвести до змін у мозку, у результаті чого людина може бути нездатною опиратися інтенсивному потягу до ПАР. Оскільки вживання наркотиків може призводити до змін у мозку, залежність розглядають як хронічне захворювання, а не брак волі чи прояв поганого характеру. Наркозалежність вважають рецидивним захворюванням. Люди, які лікуються від розладів, пов'язаних з вживанням наркотиків, або пройшли таке лікування, мають підвищений ризик повернутися до вживання ПАР навіть після кількох років відмови. Вживання наркотиків впливає передусім на три складові мозку. Базальні ганглії відіграють важливу роль у формуванні мотивації, зокрема приємних ефектів від такої діяльності, як прийом їжі, спілкування і секс, а також беруть участь у формуванні звичок і щоденної поведінки. Ці ділянки утворюють ключовий вузол, що називається ланцюгом винагороди мозку. Наркотики надмірно активують цей ланцюг, зумовлюють ейфорію, але внаслідок багаторазової дії ПАР організм пристосовується до їхньої присутності. Чутливість базальних ядер зменшується. Таким чином, людина втрачає здатність відчувати задоволення від іншої діяльності, крім вживання наркотиків. Розширена мигдалина відповідає за стресові відчуття, такі як дратівливість і неспокій, що є характерними для синдрому відміни, коли людина різко перестає вживати наркотичні речовини. За тривалого вживання наркотичних речовин людина продовжує це робити, щоб отримати тимчасове полегшення від почуття дискомфорту, а не заради задоволення. Тобто вживання ПАР відбувається не для отримання насолоди, а щоб привести себе у нормальний стан. Префронтальна кора відповідає за здатність мислити, планувати, вирішувати проблеми, приймати рішення і контролювати свої імпульси. Ця частина мозку дозріває останньою, тому підлітки найбільш уразливі до наркотичних речовин. Деякі наркотичні речовини, наприклад, опіоїди, також впливають на стовбур головного мозку, що контролює основні життєво важливі функції – частоту серцевих скорочень, дихання і сон. З 1999 року в Україні офіційно запроваджено міжнародну класифікацію хвороб 10-го перегляду, згідно з якою усі види залежності від психоактивних речовин кодують у рамках діагностичного модуля F10-F19, що об'єднує психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Йдеться на сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України. Ми слухали офіційну інформацію про те, що таке наркозалежність та як наркотичні речовини впливають на мозок людини. А чи усвідомлюють люди свою залежність? Одним із факторів і симптоматики все-таки хімічної залежності є відрицання. Тобто чоловік до кінця не воспринимает, что в его жизни есть проблема зависимости. Он свято верит в то, что он в любой момент, когда захочет, бросит. И, как правило, это со следующего понедельника.
И эти понедельники продолжаются годами. Он уже, в принципе, может потерять много чего в своей жизни, да, работу, там, семью, и все равно он свято верит, что это все не связано с употреблением психоактивных веществ. То есть есть какие-то сторонние факторы, которые разрушают его жизнь, но это никак не связано с психоактивными веществами. И в это человек свято верит до последнего. Поэтому это есть основной проблемой, с которой мы сталкиваемся при помощи вот, зависимым. Ви вже говорили, зазначали про те, які зараз найрозповсюдженіші психоактивні речовини, а які з них найнебезпечніші? Я би все-таки не став розділяти безпечні і небезпечні психоактивні вещества. В будь-якому випадку, от навіть якщо взяти канабіноїди, да, то есть обычную коноплю, считается, что она безвредная и что она, ну, так сказать, не разрушает ни организм, не влияет практически ничего. Но есть определенное заблуждение, потому что конопля все-таки является как стартовой площадкой. То есть человек привыкает к тому, что он имеет с помощью психоактивного вещества менять свое мышление, то есть свой взгляд на жизнь. Ну, в плане того, что если даже есть какая-то боль, если есть какой-то, я не знаю, эмоциональное расстройство, стресс, он может употребить, так сказать, расслабиться. И это потихонечку начинает затягивать, когда у человека на подсознание откладывается определенный шаблон, как справиться со стрессовой ситуацией, нужно что-то употребить. Если не будет под рукой конопли в данный момент, это будет, скорее всего, алкоголь. Если и этого не будет, либо в такой момент окажутся так называемые «друзья», в кавычках, которые предложат что-то посерьезней, там, то, скорее всего, человек начнет употреблять и другую группу. Поэтому разделять какие-то опасные, какие-то безопасные психоактивные вещества я бы не стал. Опасно все, потому что, я же говорю, вот даже та же самая конопля, которая считается безопасной, ее все пытаются легализировать, она является стартовой площадкой, от в проблему зависимості. Ви зазначили, що змінюється механізм збуту наркотичних засобів, чи змінюється технологія виготовлення наркотиків? Сейчас, в принципі, есть на самом деле и кустарные методы изготовления даже того же самого метадона. Есть и умудряются и в лабораторных условиях это все изготовлять. Те же самые соли, которые привозятся из-за границы, они тоже в лабораторных условиях изготавливаются, но на самом деле влияние на организм гораздо хуже, чем если взять даже 10 лет назад люди, которые в кустарных условиях у себя дома изготавливали тот же опиум ацетилированный, так называемую ширку, либо первитин, он же винт, то есть эти люди могли употреблять десятилетиями, да, и в принципе сильно, так сказать, на их здоровье оно не оказывало, вернее, оказывало влияние, но не настолько сильно, как на данный момент. То есть даже если сейчас считается продукт более чистым, но разрушение на самом деле организму приносит намного хуже. То есть человек, употребляющий соли, психически становится неуравновешен в течение буквально пары употреблений. Через полгода употребления солей человек может достигнуть точки невозврата. То есть это постоянные паранойи, психозы. Человек имеет определенные психиатрические расстройства. То же самое с метадоном. Очень много сейчас передозировок, потому что каждая закладка, каждая дозировка, она отличается концентрацией, тем не менее человек пытается вроде бы там употребить одно и то же количество, но концентрация вещества в той или иной дозировке может быть больше. Моментальный отек легких, либо остановка сердца, либо мозг отекает. Поэтому на данный момент, на самом деле, ситуация, я же говорю, не в нашу пользу, и с каждым годом все хуже и хуже становится. Рекомендую послушать комментарии и нагадать, что за збут и за зберегание наркотиков передбачено. Яка відповідальність за законом існує саме за збут та зберігання? Коментар цей маємо від адвоката Івана Шумейка.
Кримінальним кодексом України розрізняється відповідальність за зберігання з метою збуту та зберігання без мети збуту. Власне, стаття 307 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, пересилання, перевезення, зберігання з метою збуту або збут наркотичних засобів. І якщо цей злочин особи вчинено вперше і не групою осіб, без великих розмірів чи особливо великих розмірів, то санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Якщо мова йдеться про повторне вчинення злочину або вчинення злочину групою осіб, або вчинення злочину щодо наркотичних засобів у великих розмірах, то санкція вже передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Якщо ж предметом таких дій стали наркотичні засоби або психотропні речовини чи їх аналоги в особливо великих розмірах, або якщо був злочин вчинений із залученням малолітньої особи, то це найважча відповідальність з передбаченої до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. При цьому ця стаття містить заохочувальну норму, яка заохочує особу уникнути кримінальної відповідальності, якщо вона добровільно здала правоохоронним органам наркотичні засоби і при цьому вказала джерело їх придбання. При цьому особа може бути звільнена від кримінальної відповідальності, крім збуту наркотичних засобів. За це особа не звільняється від відповідальності. Крім того, є в нас така стаття, як 309 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, присилання, зберігання чи перевезення без мети збуту наркотичних засобів. Власне, це злочин, який карається позбавленням волі на строк до 3 років, або навіть менші заходи покарання там передбачені. Якщо вчинений повторно, то позбавлення волі до 5 років. При цьому існує також заохочувальна норма, якщо особа звернулася до лікувального закладу добровільно з метою вилікуватися від наркотичної залежності, то вона звільняється від кримінальної відповідальності. І крім того, якщо особа вказала, в кого придбала, добровільно здала наркотичні засоби та сприяла розкриттю злочину, знову ж таки, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Ми слухали коментар адвоката Івана Шумейка про відповідальність за збут та зберігання наркотичних речовин. Тож, чи можна вилікуватися від наркозалежності? Які етапи? Возможность имеется борьбы с зависимостью. Этапы я разделил бы на подготовительные. Это то, о чем я до этого говорил. Мы сталкиваемся сразу с отрицанием человека. То есть его необходимо замотивировать на выздоровление. То есть эта работа ложится на плечи чаще всего близких людей. То есть ему нужно такие создать условия, то есть отказать полностью ему в помощи финансовой, вплоть перестать его кормить, покупать ему одежду, выкупать за него вещи из ломбарда, ну то есть чтобы он осознал, что в его жизни есть проблемы. После этого наступает другая стадия, это детоксикация, чтобы человека привести в нормальное состояние, потому что при отмене на самом деле бывают различные отклонение, так сказать, на здоровье и желательно все-таки медицинское сопровождение на начальном этапе. Потом уже идет реабилитация. Реабилитация на самом деле длительный процесс и занимает вот в нашей организации, ну и в среднем по всем организациям в Украине полгода. То есть это работа с психологом, с психотерапевтом, конкретно над изменением своим мышлением до глубокого осознания своей проблемы. И так далее. Затем идет ресоциализация, то есть человека необходимо все-таки обратно вернуть постепенно в общество, социализировать его, помочь ему стать обратно ячейкой общества. Да? И есть уже этап, вот наша организация на данный момент также проводит, это постреабилитационная психологическая поддержка. У нас это проходит каждый вторник на 6 часов вечера, Благовещенская, 41, то есть каждый зависимый имеет возможность прийти, поделиться своим внутренним состоянием, внутренним миром, получить определенную поддержку, рекомендации, чтобы его трезвость, так сказать, поддерживалась и крепчала. У нас залишається 15 секунд. Скажіть, будь ласка, чи можливо після вже вилікування наркозалежності повернутися до наркотиків? Так как считается все-таки болезнь хроническая, то есть рецидивы случаются и после 2, и 5, и 10 лет рецидив, ремиссии. Що ж, друзі, пам'ятайте про своїх рідних, стежте за ними, стежте за їхньою поведінкою і здоров'ям.
Сьогодні ми говорили про те, що спонукає людей вживати психоактивні речовини. І з нами був керівник відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді Артем Степаненко. Дякуємо вам. Да. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».